нагороди. Зараз до вашої уваги розклад ранкової сесії. О 10:35 відбудеться перекваліфікація з починаючи чоловіків у секторі для стрибків у довжину. О 11:05 перекваліфікація відбудеться у чоловіків з бігу на 400 метрів. Далі розпочнуть боротьбу за нагороди семиборів. Попередня кваліфікація у жінок дистанції 400 метрів. Сьогодні ж ведуться півфінальні забіги. Вони у 18:00 у вечірні доріжки. Ще раз акцентуємо увагу, це перший забіг. І очевидно, що Олена – 94-й стартовий номер. У 5-й доріжці вона стартувала і десь виправдовує вона зараз свій статус фаворитки. Її дистанцію 200 метрів. Право її нав'язує зараз Юлія Шаповал, представниця Дніпропетровської області. Очевидно, саме між цими спортсменками зараз розгорнеться боротьба за умовне перше місце. За підсумками всіх забігів, а їх 5, буде добрано ще дві спортсменки за найкращим часом. Нічого несподіваного у цьому забігу він не відбувається. Першою фінішує Олена Радюк, другою фінішує Юлія Шаповала. Тож цих спортсменок ввечері ми побачимо у півфінальних забігах у жінок на дистанції у 400 метрів. Варто відзначити, що прекваліфікація. Плани на сьогоднішні змагання, це безумовно має право на існування, поширена. На цьому чемпіонаті є представниці інших країн, представники взагалі, це Туреччина, так і Киргизія. Також прекваліфікацію пропускають дві представниці Туреччини, Емел Шанлі Кірчін та Марія Буряк, також представниця Туреччини. Мар'яна Шостак пропускає кваліфікацію, Наталія Дюшлюк та Зейнел Куран, також представниця Стамбулу. Ми їх побачимо вже у наступному колі, тобто сьогодні ввечері вони вже будуть бігти. Ну і поки готуються до старту учасники другого забігу у прекваліфікацію жінок до дистанції 400 метрів, для шанувальників цього бігового виду легкої атлетики повідомлю, нагадаю, що фінал у цій біговій дисципліні відбудеться завтра, у другий змагальний день, і неодмінно завітайте до Сумського. Між спортсменами змагається бігу на 400 метрів, дуже тактика відрізняється від того, коли вони змагаються на стадіоні. Тут два кола, віражі і так далі. Безумовно, накладає відбиток манежу, власне, це і стимулює додаткову увагу, як на мене, до цього виду. Так, у нас на старті другий забіг. Давайте з ним познайомимось. Третя доріжка Юлія Шуляк, четверта Юлія Соколова, п'ята Тетяна Башийко, шоста Тетяна Терещенко. Якщо звертати увагу на попередні результати, так, у цьому сезоні, то тут Тетяна Башийко мала результат 57-55, на неї увага. Спортсменка, що Черкащину представляє, по п'ятій доріжці Тетяна стартувала, у неї 885-й стартовий номер. І одна спортсменка, бачимо, зійшла, тобто фінішують у нас, очевидно, три спортсменки. Одна зі спортсменок, стартувавши, не подолала всю дистанцію. Зараз будемо розбиратися, хто саме це. Це якраз Тетяна Башийко. Ні, Тетяна між нею і спортсменкою, яка її переслідує, дещо скорочується. І, очевидно, ми побачимо у фіналі саме Тетяну без Шийко і Юлію Шуляр, яка фінішує другою цьому забігові. У неї 323. Раз ми технічно це питання узгодимо і заточно зможемо констатувати факт сходження однієї спортсменки. Так, це Тетяна Терещенко. Терещенко бачу я її зараз. Ось, так би мовити, за спиною у своїх суперниць і десь за, напевно, 150 метрів вона вже почала. Минулої зими, якщо не помиляюся, вона повернулася після народження дитини і ось знову почала змагатись. Чого вибрала 400? На цьому зимовому чемпіонаті, ну, напевно, можливо, для неї дистанція, але буде цікаво за нею спостерігати. 56-17 у неї особистий результат на 400 метрів. Цього сезону вона ще 400 не бігла. Що третій забіг, що у нас з точки зору фальстартів все спокійно. І перший цей забіг, він з точки зору інтриги, потрапляння до півфіналу обіцяє бути найбільш цікавим, найбільш інтригу. Першою подолала саме Анастасія Ремень, вона зараз лідирує, Анна Цибульник на проміжній другій позиції, але зараз бачимо, що акценти у цьому забігові. На фінішну прямо вона вийде першою. Так, абсолютно
Безсумнівно, безапеляційно вона перемагає у цьому забігові. Олена Яновська десь прогнозовано фінішує першою, другою Анастасія Ремень, яка також вже до фіналу, але вже після того, як всі перекваліфікаційні змагання завершаться, і ще двох спортсменок будуть добирати за часом. Саме така формула, нагадаю, виходу до півфіналу. Ну і організації, в принципі, змагань з'являються ось ці LED-монітори, які дуже властиво ось ці дистанції 400 метрів у жінок. Зараз дуже цікавий забіг у нас. Це забіг номер 4. Зараз Аліна Богданова, перепрошую, була на наших екранах. Також в цьому забігу виступають Ганна Бабич, Інна Ковтун і Наталія Пигида. Дуже і дуже титулована спортсменка, яка вже достатньо давно є одним з лідерів, скажімо так, легкоатлетичного українського небосхилу. Наталія Пигида, яка до старту, це те, що лупцює дуже сильно вона перед стартом себе по ногах, і потім після змагань бачить синці на своїх ногах і таким чином такі спогади лишає. Ну що ж, скажемо, що кожен спортсмен справді по-різному мотивує, налаштовує себе на змагання. Ну, поза як констатуємо, що Наталія Пигида, 359-й стартовий номер, п'ята доріжка, однозначний фаворит четвертого забігу. І спортсменка, яка просто космічна, personal best, має найкращий результат, це 51.96. Ніхто, в принципі, серед тих спортсменів, які беруть участь у прекваліфікації, навіть не наближався ніколи в своїй кар'єрі до цих цифр. Так, але чому саме вони біжуть в прекваліфікації? Гандикап собі, і зараз заключні 100 метрів ординарно долає ця спортсменка. Вона впевнено, знову таки, абсолютно прогнозовано виграє забіг. Другою фінішує Інна Ковтун. І ми чекатимемо офіційних результатів. І чекаємо, звісно, Наталю Пигиду ввечері у півфіналі жіночої 400 метрів. Буде цікавіше за нею спостерігати. Я думаю, разом і їй цікавіше буде змагатися із спортсменками, які, звісно, швидше долати. Ну, вона так, здається, пробігла як для розминки. Тренувальний старт, так мовити, 55-88 попередній результат. Ми бачимо в нашому манежному годиннику, який був її результат. Ось зараз вона на ваших екранах. У вас наживо. Зараз результати четвертого забігу жінок на ваших екранах. Із 13, Анна Цибульник, 58-58, Вікторія Гранько, 58-96. Такі результати були у дівчат. Ми ще чекаємо все ж таки результат четвертого забігу. А зараз на ваших екранах Дар'я Ставнича. Це спортсменка, яка по четвертій доріжці стартує у п'ятому забігові. У нас є опоненток Вікторія Кочмарик, 121-й стартовий номер, представляє Дніпро Петровщину. Знову Дар'я Ставниша таким середнім планом на ваших екранах. Спортсменка, яка з-поміж тих, хто бере участь у цьому забігу, має найкращий особистий результат 55-70. І це також спортсменка, яка абсолютно обґрунтовані претензії у забігу. Ставнича єдина, хто цього сезону вибігав із хвилини. Ну, тобто, теоретично виглядає, що вона справді така одноосібна фаворитка цього забігу. Як буде насправді, побачимо. Тому що тут і Ірина Безкровна, яка personal best 58-62 має, вона по другій доріжці стартує. Але цього сезону вона ще не бігла. Ще не виступала, власне, як і Валентина Демченко, принаймні. Це, до речі, п'ятий забіг, останній прекваліфікації з бігу на 400 метрів. Півфіналу. Тобто ми вже будемо знати не тільки тих шістьох дівчат, які пропускали прекваліфікацію, а й інших, які своїм трудом, так би мовити, потрапило наступне коло змагань. Ну, прогнозовано, Дар'я Ставнича очолила забіг. Дуже такий непоганий, до речі, відрив від суперниць. Ну і друга, забіги справджуються, але за друге місце разом із ключними десь там 50-40 метрах поки що тримає другу позицію Ірина Безкровна. Тим часом вже фактично ні з ким і ні з чим не змагається Дар'я Ставнича. Вона у півфіналі так само, і це ж другу позицію отримала, і також має квиток у півфінал, який, давайте ще раз нагадаємо, можливо, для тих вболівальників, які приєдналися до нас вже після початку трансляції, жіночий, ну, нібито всі є в секторі, Багач, так? Тобто, ну, справді, дуже...